само історія Лізи, в якій головні ролі також зіграли люди з синдромом Дауна, нарешті побачила Україна. Як пройшла прем'єра сьогодні? Говоримо з автором, письменником, режисером, кіносценаристом Олександром Жовною. Про прем'єру фільму, ну, я передусім хотів би з'ясувати, а прем'єра, а яка прем'єра? Всеукраїнська. Всеукраїнська? Да, всеукраїнська. Ну, наприкінці листопада відбулася, правильно? Да. Але перед цим була прем'єра якби за кордоном. Да? Це вона була світова прем'єра, яка відбулася в Калькутті. А, і коли я повернувся з Калькутти, то буквально в той же день була прем'єра в Києві. Окей, як сприйняла Калькутта, Київ, Одеса? Вірніше, ви знаєте, що це, мабуть, і не була прем'єра в Києві. Це був показ, як це називається? Кінопоказ. Це показ для журналістів, напевно, був. Тому було мало людей. Угу. А прем'єри, як такої, в Києві, напевно, і не було. Просто почався прокат і все. Ну, можна вважати, що от перший день прокату це і була прем'єра. Наприклад, в Одесі вони зробили прем'єру саме в перший день початку прокату цього фільму по Україні. І як це все пройшло, які відгуки глядачів? А я не знаю, як це пройшло, мене запрошували, а я не поїхав. Був переповнений зал. Знаєте, про Калькутту я можу сказати, тому що я там був на прем'єрі, то мене дуже здивувало, я з іншого боку і порадувало, тому що там черга була за квитками. От я пройшовся вздовж цієї черги і нараховував 600 кроків. Це десь з півкілометру, напевно. Це було приємно. З одного боку, я якось був такий насторожений, тому що от я думав, що цей фільм він далеко не масовий, не для масового глядача. І знімав його саме от з такою метою. А тут раптом повний зал, та ще індійців, індусів. От я думаю, щось я не те зняв. А коли вже я приїхав до України і почався прокат, то я побачив мало людей. Мене це якби порадувало навіть. Це виправдало мої сподівання. Я думав, що це фільм не для масового глядача. Так воно і сталося. Чого в Індії він настільки активно зайшов людям, глядачам, а в Україні – ні? Ну, я думаю, напевно, що це все-таки був фестиваль. І потім в Індії кіно і кінотеатр – це щось таке святе. От як, не знаю, як колись комуністи ходили до Леніна в мавзолі, от для них і досі так залишається кіно. Колись в Радянському Союзі теж були такі часи, я пам'ятаю. І тоді радянський глядач ходив саме на індійські фільми, і зали були переповнені. А індуси, от, їм, напевно, ще й досі от, цікаве кіно, і будь-яке кіно. Вони йдуть масово на всі фільми. Йшло дуже багато людей, ну і, зокрема, і на історію Лізи. Історію Лізи титрували? Озвучка була наша, так? І титром йшло, озвучка чи переозвучувало? Ні, були титри, англійські титри. І все. Ну, зрозуміли люди, про що мова? Ну, звичайно, зрозуміли. Що ви хотіли донести? Більше того, мене навіть так подивувала от реакція індійського глядача. І вона була навіть якась витонченіша або більш уважніша до фільму, ніж в Україні. Тому що були моменти, от я порівнюю з прем'єрою в Кіровограді, в Кропивницькому, чи до прем'єрному показі. І тоді не на всі моменти от реагував зал. А тут, не знаю, можливо, вони більш якісь витончені пошанувальники чи шанувальники. Або ж вони просто більш наївні, ніж наш глядач. Тому що от там є такий момент, коли топлять цуценят, а потім герої, або завдяки героям, топиться сам цей бабай. Угу. Да? От такий негативний образ. І коли цей бабай втопився там, або топився,
І в залі почалися оплески, в залі було так дивно, добро перемогло зло. Вони такі наївні були, що от вони почали аплодувати. Але вони і на гумор реагували дуже адекватно, тому що там от були такі якісь моменти, в Україні реагували, але не так і не скрізь. А індійці якось більше на це реагували, вони такі більш емоційніші, чи, або ж більш наївніші, знову ж таки. Не сказали індуси, що ваше кіно порівняно з їхніми фільмами просто чорне, сумне і невеселе, і взагалі це суцільний песимізм? Ні, абсолютно. І знову ж таки мене це подивувало, тому що багато з них виходили от після фільму, і підходили до нас з продюсером, тисли нам руки і дякували за такий світлий фільм, як вони говорили. Ну, от так вийшло. Не знаю, можливо, це індуси кажуть, що вони от потиснути білій людині, ну, не білі, а з білим кольором шкіри, да, вони, для них це престижно, для них, тому що Калькутта, скажімо, там не таке вже туристичне мека, а і там мало буває європейців, і нас справді було там дуже мало, вірніше, на фестивалі, ну, було там, хто там були з Ірану, з Бангладеш, Франція, з Америки були представники там Англії, ну, словом, але не так багато. Ну і, не знаю, напевно, їм було якби престижно там потиснути руки нам. Але ж, ну, якби їх ніхто не змушував підходити до нас і щось говорити про кіно. І не тільки вони, там ще підходили до нас, підійшов, я вже не пам'ятаю, хто, але із Штатів, але якийсь індус. Але він давно живе в Штатах і він теж якийсь продюсер. То він підійшов і подякував нам, і запитав, скільки до цього фільм відвідав фестивалів. А ми сказали, що це вперше. І він був дуже здивований, чому так. Ну, чому так, я здогадуюся, але говорити про це не буду. У Кропивницькому, коли був допрем'єрний показ, дуже тепло вас вітали, прийшли люди, які шанують вашу творчість, незалежно від того, що їм, ну, в принципі, показують на екрані, тому що вони люблять вас. Історію Лізи сприйняли дуже так, ну, серйозно. І коли була я на допрем'єрному показі, бачиш, що навіть дехто сидів і в якісь моменти плакав. Були такі емоційні сцени. Індуси більш чуттєві люди. Як вони, плакали чи ні? Да, звичайно, напевно, що вони більш чуттєві і, знову ж таки, більш наївні, тому що багато було сліз там вночі. А я потім ще зайшов в зал і от навмисне сфотографував зал. І там десь у мене є фото з крупним таким кадром, де видно ці сльози навіть. Ти плачеш? А які сльози, ну, от, як автора? Ну, і егоїста, напевно, так. Які приємніше було бачити за кордоном, чи тут, коли люди тут реагують настільки, ну, ось так, як емпати? Та мені, якби, однаково, де бачити ці сльози, але от мені б хотілося б ще побачити, або не побачити ці сльози ще в Європі, десь, щоб це, ну, якби, відобразилось на обличчях європейського глядача, не лише в Україні і в Індії. От ми на це сподіваємося, можливо, ми ще, якби шлях фестивальний, він продовжується в цього фільму. Вас кличуть на фестивалі, чи ви самі подаєте фільм на участь? Я не знаю цієї механіки, я не займаюся цим, і я не знаю, ну, мені приємно. І потім виявляється так, що те, що пов'язано з фестивалями, те, якби, вперше в Україні. От кажуть, в Калькутті там вперше український фільм був, в Йорданії теж, знову ж таки, в Індії на наступному фестивалі. Це якраз фестиваль справ людини, я так розумію, да? А напевно, да, ніби так. Цим займається більше продюсер, я якби свою роботу вже виконав, але запрошують разом з фільмом от мене, то я їду або не їду. Ви якраз вже говорили, що хочете побачити європейську реакцію, сльози європейців. Покази будуть у багатьох країнах Європи, так?
Які очікування від цього? Ну, крім того, що хочете побачити таку ж саму чуттєву реакцію на стрічку? Ну, знову ж таки, от я вже говорив, що я не думав, що цей фільм для масового глядача. І досі так вважаю. Але ж чомусь компанія HBO вважає по-іншому. Вони закупили цей фільм для показу. Ну, в 14 країнах, там стартує показ 14 країн Європи, і це буде по телевізору, по каналам. Це дуже масово. Не знаю. Там радуватись мені чи навпаки. Ні, ну, звичайно, мені приємно, і чим більше побачить людей цей фільм, ну, тим краще. Ну, попали в таку цільову аудиторію. Ну, напевно. А знаєш, я ще думав, що, ну, от, коли ми подавали тільки на конкурс цей сценарій, всі говорили, що це артхаус, і що це ніхто це дивитися не буде, і раптом от така реакція, да, от, і HBO десь взялося. І я тоді подумав, що можливо, це артхаус, але він може бути особливим, може бути якимось таким от універсальним для кожного. Масовий артхаус. Для естета, да, для масового глядача, чому б і ні. Ну, можливо, щось і вийшло таке. Коли в Україні показали стрічку, розгорівся скандал. Зоозахисники звідусіль, з усіх міст, дуже відреагували на якраз оті кадри, коли бабай топить цуценят. Чим воно, зрештою, закінчилося? Тому що ви теж активно відповідали зоозахисникам, переконували, що всі живі і всі вже виросли і мають своє потомство. Чим закінчилося? Ще були якісь претензії до вас? Я не знаю, там ніби вони затихли, можливо, зрозуміли. Ну, я пояснював і не раз, що, я не знаю, моє відношення до тварин, якби кожен так ставився, то не треба взагалі боротися за існування таких структур, як зоозахисники. Все було б нормально і з людьми, і в стосунках з тваринами, і... Мене ще подивувало, там, коли були претензії від зоозахисників, вони говорили про те, що от для чого от було живі кидати, кадри. А можна було б це зробити комп'ютер. Разом з тим вони писали, що от пропаганда садизму на екрані. А і тут же вони кажуть, якби це було зроблено вдало методом якимось там комп'ютерної графіку, графіку, тоді можна пропагувати цей садизм. Ну, отакі. Ну, от трошки якісь протиріччя такі були. Я знаю про те, що в мене якби чиста совість, і ці, я вже казав, що ці цуценятка, вони вже давно дорослі собаки, і в них свої цуценятка вже було два рази були. Вони живуть в цьому самому дитячому будинку, де я працюю разом з ними. Мене часто засуджували адміністрація, там майже хотіли з роботи погнати, бо у мене в класі було найбільше собак і котів. Да, я їх переховував, бо там дирекція... Ну. Про героїв фільму зараз і Мар'яна, і Влад, правильно? Влад. Як вони взагалі, вони фактично стали зірками, тобто окрім того, що говорять про вас як автора фільму, про сам фільм, і вони стали зірками, як зараз себе почувають? А от буквально кілька днів тому я побачив Влада знову на екрані, він уже як зірка, і про нього там знімають в Харкові телебачення, зокрема «П'ятий канал». Ну і він себе добре почуває, особливо його батьки теж щасливі. Я думаю, вони взагалі щасливі, що в них є от такий Влад. Да, здавалось би, ну, інші вважають, що це якби, ну, щось сталося в сім'ї, якесь горе чи що. Тут навпаки, от сонячний цей хлопчик, він якби осяяв всю сім'ю своїм сонячним промінням. Але це заслуга батьків. Не кожен так ставиться до своїх, інші здають просто в інтернат та і на тому кінець. А тут от сім'я Погрібних, ну, таке особливе ставлення до свого сина, і воно дає свої результати, тому що цей Влад, він розвинутий добре,
І він майже кожного року там їздить десь за кордон на різні змагання, фестивалі. І тут він ще й став ще зіркою в кіно. Мар'яна так само? Мар'яна так само. Мар'яна. З Мар'яни, по суті, все і почалося. Тому що, коли я задумував це кіно, і приїхав тоді до Кропивницького, я десь просто побачив, переходили дорогу, і, якби, і це було часто, саме люди з синдромом Дауна. Я там запитав, скажу, там є школа. Я поїхав до тої школи і знайшов Мар'яну. Вона якби зразу була і затверджена на роль. Я більше і не шукав нікого. З Владом там була інша ситуація. Взагалі, якщо з самого початку, то я спершу знайшов от саме Мар'яну. От так сталося, я прийшов. Але ж була інша дівчина. Ні, так ні, почалося справді з того, що Мар'яна. От Мар'яна зразу. А потім я просто злякався, я не захотів ризикувати, і я не знав, що може взагалі вийти з дітьми з синдромом Дауна, як з ними працювати, як з акторами. І я тоді вирішив все-таки працювати з професійними акторами, і я знайшов актрису і актора, які були зовні, ну, от схожі трошки на людей з хромосомною аберацією, і ну, можна було там підгримувати трошки, і було б нормально. Але я, якби, у мене була б тоді впевненість, що вони справляться з роллю цією. І потім, уже перед самими зйомками, раптом от агенти цих акторів мені перезвонили, якби, в один день, і вони відмовилися. І я їм настільки вдячний, що вони це зробили, так звані професійні актори. І мені довелося повернутися знову до натуралів. Хоча я ризикував і дуже боявся, але ну, якби вже дороги назад не було. А в свою чергу Мар'яна, вона готувалася до цього. Навіть я нічого не пообіцяв. Вірніше, не вона, а скоріше, більше її мама. І вони за цей період, коли я мовчав, вона майже на пам'ять вивчила всю книжку «Історію лісу». Тому там проблем уже з вивченням слів не було майже. І вона якби знову була ще раз затверджена вже остаточно. А от із Владом, вірніше, з чоловічою роллю, да, з роллю Колі, там було складніше, значно складніше. Тому що я почав просто в інтернеті шукати хлопців з цим синдромом Дауна. І спочатку вийшов на... Є такий Ваня з Білої Церкви. Він такий теж досить відомий. Про нього знімали документальні фільми. Він працює в ювелірній майстерні. Можливо, колись бачили. От. І я вийшов на його маму. Почав переговори, дав їй прочитати сценарій, їй сценарій дуже сподобався, і вона якби спочатку погодилася, а потім раптом знову мені телефонує і каже, що от ви мене зрозумієте, там за сценарієм він має загинути, герой. Ну і от Забобонні. Зіграла роль ця Забобонні, зіграла цю роль таку, що... І все, і вона відмовилася. Але... Вона мені показала, здається, вона, чи я сам десь знайшов. Там був відеорепортаж із Верховної Ради, якось там минулого скликання. Вони приймали саме цих дітей. Там була група дітей, і це була екскурсія Верховної Ради. Ці діти знайомилися, там ходили, сідали на крісла депутатів. Думаю, що нічого б не змінилося, якби вони помінялись місцями. Світліше, дійсно. От. І от в цьому фільмі, чи в цьому відео, да, скажімо так, я побачив цього Ваню і ще кілька дітей, і раптом там от десь там промелькнуло обличчя хлопчика якогось. Ну і як його знайти? Я почав ці пошуки, почав зв'язки знову з цією мамою, і вона... От я вже не пам'ятаю, де я взяв телефон. Здається, саме ця мама Ваня, вона дала мені телефон батьків Влада. Із Харкова. І я тоді зателефонував мамі Наташі і розказав їй от свої плани про кіно і надіслав їм сценарій. А от я не пам'ятаю, я тоді приховав якось саме це чи ні. Те, що він має загинути. Фінал? От, да, щось там таке.
Ну, я дуже боявся, що знову буде відмова, знову це забобонство зіграє якусь роль. Але тут раптом виявилися якісь адекватні люди, вони погодилися. І більше того, вона запитує, а ми можемо приїхати до вас в гості? Звичайно, можна. Вони приїхали до мене в гості в Новомиргород. Так. І ми тоді влаштували цю зустріч першу їх, Мар'яни з Кропивницького і Влада із Харкова. Ну, була така зворушлива зустріч, ми посиділи, було так приємно і затишно там у мене в дворі біля річки, потім ми прогулялися ще з ними берегом і все, зав'язалася дружба. І вони вже в той день почали називати себе іменами героїв фільму. Він вже, Влад був вже не Влад, а Коля. Да. А Мар'яна вже була Ліза, і потім вони весь час говорили і називали себе Ліза, Коля. От, ну, вас не звинувачували в тому, що ви використовуєте людей із синдромом Дауна для такого, сказати так, хайпу. Ніхто вам не закидав це? Ну, поки що ні. Ну, от ви перша, напевно. Я не закидую, я запитую. Подаєте ідею для тих, хто... Я запитую. Ну, ну, ж всякі є. Ні, ну, а як інакше, коли там герої люди з синдромом Дауна? Ну, а як тоді? Ну, думаю, ні. І... Я не перший, я якийсь там новатор в кіно, який використовував цих людей. Це американці там знімали, європейці знімали. Ніхто до вас не знімав. В Україні художнього фільму ніхто. То ви перший продали на HBO, купили у вас права на показ. Перший показали людей з синдромом Дауна, перший поїхали в Калькутту на фестиваль. Перший. Ну... З боку держави фінансове визнання оцієї першості буде чи ні? Думаю, ні. Або хоча б на майбутні проекти. Хотілося. Так я маю на увазі майбутні проекти саме. Нема сподівань, тому що я ж не перший рік живу в цій державі, і якби мав стосунки з представниками Держкіно. Зараз, якщо йти показати, подивіться, хлопці, я такий, в мене оце. Напевно, так має бути. Отак, оцю перспективу, що ви вимальовуєте, от така саме вона і має бути. Тому що, ну, справді, колись мене запитували, що для вас українське кіно, або як ви його бачите, я відповідав завжди, що українське кіно не завжди має передбачати там якісь вишиванки на екрані і звуки трембіти поза екраном. Не обов'язково. Перш за все, українське кіно має бути якісним, щоб на нього був попит, зокрема, і поза межами України. Ну, до речі, те, що сталося зараз з нашим фільмом. Да? От тепер в світі знають, що є Україна, є українське кіно. Головне, що справді ми якби пропагуємо мистецтво України за кордоном. І на це мало б звернути увагу і держава, і Держкіно. Раз у нас виходить, чому б нам не дати можливості ще раз зняти. От у мене зараз є проєкт, і він ще... Я б сказав, серйозно, чи набагато круче, ніж попередній. А що за проєкт? Але проєкт художнього фільму. Про що? Про що? Їх навіть два. Да? От є проєкт, сценарій під назвою L, от така латинська буква L. Так? Угу. Це якраз пов'язано з проблемами ВІЧ. І, ну, такою небувало. Ну, так виходить. Угу. А другий? А другий, там взагалі просто бомба була, якби це хтось звернув увагу. Я не знаю, можливо, ми десь з кимось зайдемо в копродукцію, і це зацікавить більше європейців. Хоча хто його знає, зараз змінилося склад Держкіно і... Хто його знає? Можливо, хтось це побачить. А друге... Ну, ви ж не знімаєте серіали? Ні, я не хочу. Мені пропонували от зараз розбити принаймні на 4 серії от цей фільм. Але ну, не знаю. Новий проєкт? Новий проєкт. Новий проєкт, ну, можна, 4 серії. Ну, можна було б зробити це, але мені це не цікаво, не знаю. Хоча, в принципі, можна було б зробити як варіант.
Але разом з тим я хотів би зробити справжнє кіно, там повнометражне. І от такого ще поки що теж не знімали. Ні в Україні, ні, можливо, навіть і в світі. Та я Да. думаю, якщо корпорація HBO вже має на вас отакий план, то можливо цілком і зростеться і подальша співпраця. Можливо, ми думали про це. І коли компанія HBO знає, за які гроші ми зняли історію Лізи. Розкажіть про те, як відбувалися зйомки історії Лізи, тим більше, що це ж був доволі тривалий процес. Ви розраховували на один період, потім була переозвучка стрічки, так? Ну, сама зйомка, я навпаки сподівався, щоб вона тривала якомога більше, для того, щоб встигнути і не поспішати нікуди. Але так склалося, що у нас фінансів не було. Ну, я вже про це не раз розказував, я там позичив гроші у своїх друзів. І от почали зйомки, навіть фінансування від Держкіно поки що не було. Ми так знову ж таки ризикнули. Я взагалі такий не ризиковий хлопець, а тут раптом ризикнув вперше в житті і відчув, що от десь там небеса почали нам допомагати. І ми зняли весь матеріал за 22 дні. Я ніколи не думав, що ми можемо це зробити за такий короткий термін, але ми зняли, тому що от все йшло якби на допомогу нам. Ну, я вже теж розказував, що от коли нам потрібно було там якісь пожежні машини, щоб зробити дощ, а цих машин не було. І ми починали знімати, і десь там домовилися, що от має бути машина, а машини нема. Ну, знімаємо там без дощу, а що робити? І починаємо знімати, і тут раптом десь хмари надходять, і в той момент, коли мався бути дощ, от Був дощ. був дощ, йшов дощ, і взагалі, ну, багато таких було. От, скажімо, я кажу, що от одного разу нам Бог взагалі послав черепаху. Спочатку я черепаху спіймав там у себе в річці, і думаю, ну, хай буде. У нас там підводні зйомки були. До речі, де Влад знімався. А, от я забув про Влада тоді розказати, що крім того, що нам потрібен був хлопчик з синдромом Дауна, він мав би вміти плавати. Ну, Влад чемпіон. І так, а взагалі, скільки я перебрав цих хлопчиків, ніхто не вмів плавати, і от склалося враження, що вони бояться води, і вони не можуть плавати. А тут раптом я так обережно спитав у мами, а він не вміє хоч трошки плавати. Вона каже, він да, от повернувся якраз зі змагань з плавання десь там з Польщі, чи звідки, ну, нічого собі. От, знову ж таки, так от про черепаху. Коли Влад плавав під водою, до речі, з відкритими очима, ну, от, знову ж таки, повезло з цим хлопчиком нам дуже. І потім я спіймався черепаху, ну, знімемо під водою цю черепаху, десь вона там пропливає. І коли почалися зйомки, ми прийшли на берег, я цю черепаху поклав у відро, щоб вона не втікла ж нікуди, там сиділа у відрі. Ну, і виставляли світло там, камеру. І потім починаються зйомки. Я до відра, а черепахи немає відрів. Яким чином вона вилізла з того відра, що відро не перекинули. І вона, ну, словом, вона втікла тут же на березі, вона втікла в річку. Ну, що, ну, не вийшло, то буде без черепахи. А потім, коли почали знімати, виявилося, що там якась мутна вода, і довелося переїхати в інше місце, теж на річку, але в інше місце, де, ну, така прозора вода була. І ми переїжджаємо, їде вся група, там ці багато машин. І приїжджаємо на берег, починаємо там розкладатися. І, ну, просто диво було. Там якась лавка була така, столик. І я дивлюся, так очам не вірю. Сидить черепаха прямо на столі. От хтось нам приніс і поклав її на столі. Що, на столі? Жива, жива черепаха, і навіть ще краща, ніж та попередня, що втекла. І ми її зняли благополучно. В яких локаціях взагалі відбувалися зйомки фільму? Це Новомиргород, правильно? Кропивницький. Де ще були Та зйомки? майже ніде. Ні, в Одесі В були. Одесі ще. В Одесі були. А так в основному Новомиргород і околиці Новомиргорода. Я Ну і бачила Кропивницький. машини, які ви використовували у фільмі. Наприклад, був Гелендваген доволі відомого бізнесмена в Кропивницькому. Як домовлялися з ним про це? А бачите, ви помітили це? Я дуже люблю Гелендвагени. А я теж. А з, скажімо так, господарем
цього автомобілю, ми говорили, і я сподівався на якусь допомогу в зйомках фільму. Ну, ще можливо, фінансово, звичайно. Угу. Ну, але машину, да. як часто доводиться чути ні, то я дайте хоч машину. А на машину погодилися, і вона знялася в фільмі. А там ще знімалася цікава машина, така ретро-автомобіль польський, «Сирена», в якому герої там їздили. Я її купив за скільки там, за $200 чи перед тим. Вона була не на ходу. Але її купив, я не знав, що вона не на ходу. Я думав, що вона буде на ходу. А потім, коли почали розбиратися, там двигун. Словом, ми двигун взагалі зняли, я думав його відремонтувати, не встигли. То ми, вона в нас у фільмі постійно на ходу їздить, але насправді вона була без двигуна. І ми її, я купив там 50 метрів вірьовки такої, і ми її от чіпляли на цю вірьовку, але так знімали, що ці вірьовки, да, ми просто її тягали. А в основному там було таке місце, де вона найбільше їздить, це такий яр, і ми її просто пускали згори, вона... На самоході. Вона собі котилася, і таке враження, що от вона... А вона їздить, ну, протягом всього фільму, якби... А зараз її, ну, щоб не викидати і не здавати на металу, я хочу її відреставрувати, і щоб вона була. Ну, у вас слабкість до таких ретро-машин. Так, да, я ж колись цим займався, у мене були цікаві машини, от знову повернувся до цього. Я буквально перед зустрічю поїхав тут в Кропивницькому, є такий магазин. Я там купив такі болтики, яких ніде немає. Тепер я можу ставити ці крила, все. І, ну, словом, я колись покажу їй цю машину, сподіваюся. Були нюанси з озвучкою фільму? Нюанс був такий, що ми зараз і досі згадуємо, що я на знімальному майданчику завжди кричав «звук не нужен». А чому звук не нужен? Тому що... Ну, я сподівався, що ми це озвучимо все одно, а звукооператор, верніше там помічник, який стояв з мікрофоном, він постійно з тим мікрофоном влазив у кадр. Я нервував і кричав, що звук взагалі не нужен. Тепер звукооператор мені згадує цю фразу, яка найчастіше там звучала на майданчику. Але якби традиційно в справжньому кіно все одно ж озвучка робиться. Не так, як зараз в сучасних серіалах. Вони зразу там знімають якось із звуком за все. Ми розраховували, що це буде от саме така методика озвучення, як була в класичному кіно. І ми робили озвучку... Ну, зараз, правда, простіше, там можна відшукати в інтернеті, є ціла колекція різних там звуків, от, скажімо, там, коли ми озвучували природу сільську, там, ну, звичайно, можна знайти в інтернеті, але наш звукооператор, він просто записував от всі ці звуки природи на магнітофон, потім використовували їх. Були ще такі моменти, коли, можливо, ви розуміли, що цей фільм обов'язково вистрілить, і хотілося взяти на котрусь із ролей, можливо, на другорядну роль, ну, якусь відому ні. актрису чи актора? Ні? Ніколи цього не хотілося. Я навпаки прагнув, щоб там були всі обличчя незнайомі. Дуже не хотілося, щоб там хтось був із відомих, чи... Знаєте, ще тому, що якщо подивитися на всіх відомих українських акторів або пострадянських, мене ніхто не приваблює чомусь, не знаю. А на наступні проєкти так само будете шукати невідомі обличчя? Ні, якщо ці відомі обличчя будуть десь з Голлівуду, то можливо. А якщо в Україні, навіщо? Я не знаю. Чи це ціна питання просто? Та да, навіть не ціна, верніше, ціна питання, тобто фінансово. Ну, мається на увазі сплата за участь у зйомках. Ну, я не думаю, що в нас там дорогі актори там, і так звані зірки, але саме ті зірки, яких я бачу, ну, не знаю, мені вони не подобаються.
Не От, от, буде. от зараз би назвати, хто мені подобається, ну, ніхто, не знаю, нема таких. Раніше були. Оцих двох героїв, які зіграли ще одну пару у стрічці, як їх шукали на роль? А я їх якось визначив теж зразу, ще задовго до зйомок фільму, от Даша Творонович, і був, вона якраз саме тоді, напевно, це була сім'я, у них був такий Слава, тож я забув прізвище, але талановитий хлопець, вони разом жили і разом працювали в Чорному квадраті. Театр на театр-студія, да, Чорний квадрат. І вони мені обоє дуже подобались. І я хотів їх знімати, як я зустрівся з ними там в Києві і переговорили, вони, але я їм пропонував, спочатку я їм пропонував ролі от саме людей з синдромом Дауна. Це було ще до того, як я знайшов схожих людей. Ага. Я чомусь подумав, а раптом це, ну, можуть просто бути особливі люди, але не з синдромом Дауна. І був ще й такий варіант. А потім якось воно поступово само собою стало на свої місця, так як і слід було. І Даша, вони погодились обоє, а потім Слава, я говорив, він відмовився, тому що я Дашу якби вже запланував на роль Ляля, і вона погодилась. А от Слава залишився там на Колю, і він відмовився. І знову ж таки, я дуже вдячний йому. А спочатку ображався і думав, що це катастрофа, і взагалі не можна було. А воно навпаки все стало. І, а потім почали шукати партнера Даші, і, здається, Даша сама разом з Колею порадили. Вірніше, з Славою порадили от цього нашого актора, який знявся в ролі Колі, як Перестюк його прізвище. Буває теж, буває класний. Він мені дуже подобається. Але він такий добрий, він такий хороший, насправді, як людина. Ми зараз підтримуємо стосунки з ним. І він хоче знятися ще в наступному якомусь проєкті. А знайшли його, це заслуга асистента по акторам, вони його знайшли десь в Києві. Тому що я на Бабая, чесно кажучи, планував іншого актора, майже вже з ним домовились. Відомого актора. І знову ж таки, я радий, що так сталося, що він відпав, і саме цей кращий. Хоч він, можливо, менш відомий, але я думаю, що після цього фільму він стане більш відомим, і не тільки після цього, він зараз він задіяний в багатьох фільмах. Збити в кінці всіх, ну, це взагалі, це така от, ну, це песимізм вже повний. А ви ж, напевно, знайомі з моєю творчістю і моїми книжками. Я всі знаю. Якщо я не вб'ю когось у фіналі, ну, як це так, я знаю, обов'язково хтось має. Але ж це, якби, як це така еволюція життя, да? Життя завжди ж закінчується смертю, тому якби нічого дивного в цьому немає. І взагалі наша героїня, як вона каже, що смерть – це єдина вічна річ, яку ти можеш мати. Це якби значно серйозне життя, мить, а от смерть – це вже назавжди. Я вам дякую за розмову. Дякую. Зичу вам успіхів і реалізувати щонайменше один свіжий проєкт. І хай він знову ж таки підірве правильно і якомога масовіше Україну, ну а вже далі Європу. Тому що хочеться, щоб у нас більше було ваших прихильників. Дякую вам. Дякую.